Ось цього поверху він зробив туалет. Тут вже два рази прибиралося, але деякі остатки розкоші ще залишилися. Це він приніс, десь викрав вазони людей з інших відкритих під'їздів. Він щось тут поливав, якісь композиції робив, я не знаю що. Отут спочатку перший день стояв цей диван, я фото додаю. Наші чоловіки винесли той диван на помийку. Усе це і більше зробив місцевий хуліган Едуард. Тетяна, мешканка будинку, каже, чоловік 2 роки приходить до її сусідки, коханої Ірини. У нас в під'їзді проживає асоціальна жінка і періодично з нею її співмешканець. Ірина має захворювання психічне, вона страждає на шизофренію і багато-багато років тому вона вбила свою маму через цей діагноз. Вона стоїть на обліку, так як і її співмешканець. Співмешканець взагалі не має ніякого відношення до цієї квартири, до цього дому, до нашого під'їзду. Його тут бути не повинно, але тим не менше вона його сюди приводить періодично, потім, ну, коли в нього, звісно, є кошти. А потім також феєрично вона його виганяє. Проте Едуард не здається. Він облаштовує на сходовій клітині тимчасове житло та ще й проявляє агресію на інших мешканців будинку. Він дуже агресивний. Перший раз таки бачила, але ну до піни з рота. В нього якісь конвульсії, якісь такі, знаєте, як ото при епілепсії людину трусить, в нього скажені очі. Він кидається на людей. Жінка неодноразово писала заяви до поліції, втім їй ніхто не допоміг. Каже, чоловік недієздатний, тож знайти управу на нього неможливо. А можна до вас питання? От на що жалкуються сусіди на вашого чоловіка чи що? Да, Еді Карпачов. Нам вдалося поспілкуватись із Іриною. Жінка каже, познайомилась з Едуардом у психіатричній лікарні. Надо ізолювати його, я вже думала, у мене просто телефона нету. Я би ще тоді визвала їй бригаду, щоб на дурку його. Но он все равно лезет сюда. Жінка веде нас до свого сусіда, якого називає прокурором. Смотрите, я вже сказала, Генрі, ви прокурор? Ні. В цій структурі не работает. Король Англії. Смотрите, Генрі на Северному там, там дешевая водка, которая вызывает белую. Я вам еще раз послушайте. Ну только что делать? Заявление, потом давайте писать коллективное, правильно? Я его не пущу никогда. Ты это мне рассказываешь каждые 3 месяца. Таня, тут вопрос идет о жизни людей, понимаешь? Я его не пущу никогда, я клянусь. Господом, Богом, опасный человек. Нам вдалося вмовити Ірину звернутися разом до дільничного, аби написати заяву на співмешканця. Проте вже біля районного відділення жінка змінила думку. Пойдемте. А вдруг они сейчас автоматы расстреляют? Нет, у нас камера. Нет, ваша камера ничего не решит. Они вас выгонят и меня расстреляют. Нам довелось покликати дільничного на вулицю. Втім, за цей час Ірина кудись пішла і більше не повернулась. В поліції сусідам дали рекомендацію написати колективну заяву. Охочих підтримати багато. Олександр орендує квартиру біля Ірини вже майже місяць. Мені спочатку було незрозуміло, що коїться, але потім я зрозумів, що там взагалі їде дах, що у тієї Ірини, що у її чоловіка, тому що це взагалі не є файно, тому що коли я йду до ванни, я чую все, що коїться в їх квартирі, то коли він там, вони дуже часто б'ються друг з другом. Біля будинку ми зустріли того самого Едуарда, але він, стверджує, пройшов не до своєї коханої. Я к Руслану прийшов. Хто знає Руслана Телятника? Ти знаєш? Он уже здесь не живет. Он живет, у тебя коммуналка его в кармане. Я сейчас, сука, спущусь на тебя. Иди спускайся, слышишь? Забудил тебя или что? У меня оплата коммунальных услуг. У меня в кармане. На камеру снимай. Красава, умничка. Чоловік не реагував на наші питання, а все продовжував розповідати про свого сусіда. У кущах знайшов двері і каже, що це з квартири його товариша. Простите, у сусіди, як вона з'явилася? Що ти, о, дверь? О, знімайте, о, це двері, о. А як вона тут з'явилася? Ну, простите, у сусіди. Хорошо? Да. Канал? Дніпро ТВ. Дніпро ТВ, спросите, о, дверь, Руслан Телятник, у мене, я не можу знайти в пакеті. Придите в церковь, ко мне, я вам все расскажу. А какая церковь? Вон, Ступмина осторожно. Ага. Понятно. О, подарок от Руслана. Тим часом мешканці будинку викликали поліцію, яка згодом затримала чоловіка. За словами дільничого, Едуарда відправили до психіатричної лікарні. Орина Гекяєва, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.